Уявити реально. І в цій реальності ми шукаємо себе. Своє творче обличчя в мистецтві. Свій єдиний шлях в мистецтві. Ласкаво просимо на фестиваль! Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на урочистому відкритті 5-го всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва «Радея Денс». Наш фестиваль – це унікальна і неповторна реальність.
де талановиті люди різного віку спрямовують свою енергію ввысь, народжують нові ідеї та замисли, сміливо втілюючи їх у життя. Наш фестиваль впевнено крокує до мистецького Олімпу серед інших творчих проєктів Кам'янця-Подільського, неповторного, мальовничого, старовинного міста. Міста, в якому щороку відбувається близько сотні мистецьких подій визначного рівня. П'ятий фестиваль «Радає Денс» розпочнеться уже за мить. І дуже скоро всім, кому не байдуже мистецтво танцю, дізнаються ім'я того, хто стане новим переможцем. Сотні глядачів та вболівальників передчутті, яскраві номери, барвисті костюми і, звичайно, таланти наших учасників зачарують усіх, вийшовши на фестивальну сцену. А оцінюватимуть виступи конкурсантів члени журі. Отож, під ваші гучні оплески запрошуємо на сцену членів журі 5-го всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва «Радея Денс». Директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, місто Кам'янець-Подільський. Виконавчий директор філії публічного акціонерного товариства «Національна суспільна телерадіокомпанія України», Хмельницька регіональна дирекція «Поділля-центр» Тетяна Колісніченко, місто Хмельницький. Співзасновник балету «А6», хореограф і педагог студій балету «А6», хореограф передматчевих церемоній «Євро-2012» у Києві, МСІ, діджей Адам Ауедрауго, місто Київ. Викладач-методист, голова циклової комісії хореографічних дисциплін, керівник народного ансамблю танцю «Подільські візерунки» Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв, голова Хмельницького обласного осередку Національної хореографічної спілки України, відмінник освіти України, заслужений діяч мистецтв України, співголова журі Володимир Чорнобиль, місто Кам'янець-Подільський. Викладач-методист, голова циклової комісії хореографічних дисциплін, керівник ансамблю народного танцю «Любистик» Теребовлянського вищого училища культури, голова Тернопільської обласного осередку Національної хореографічної спілки України, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України, голова журі Ігор Николишин, місто Теребовля. Ми запрошуємо членів журі зайняти місця у глядацькій залі. Ну, звичайно ж, під ваші оплески. Сьогодні 700 конкурсантів будуть боротися за головний трофей фестивалю «Радея Денс». Цього вечора ми дізнаємось ім'я 5-го переможця конкурсу. Ми пропонуємо вам ближче познайомитись із учасниками конкурсної програми, які завітали до нас з 11 областей України. Першими свої вміння демонструватимуть учасники номінації А – колективи народної хореографії, молодша вікова категорія. Сподіваємось, що на цій сцені пройде яскраве хореографічне дійство, яке ви запам'ятаєте на усе життя. Тож ми бажаємо усім конкурсантам вдалих виступів і запрошуємо на сцену народний ансамбль пісні і танцю «Дністер», місто Заліщики Тернопільської області, гуцульські візерунки.
запрошуємо на сцену зразковий художній хореографічний колектив «Зіронька» – «Поліська полька». Запрошуємо на сцену дитячий танцювальний колектив «Вогник» – «Забавлянки». Thank you.
Запрошуємо на сцену зразковий хореографічний театр «Росинка». Сидень. Запрошуємо на сцену зразковий ансамбль танцю «Вертуни», «Скакунець».